Це максимум було декілька сотень людей, то тут ви звернули увагу, настрої людей кардинально змінилися. І я думаю, що не можна огульно називати провокаторами всіх, хто розуміє, що завтра його будуть кидати у в'язницю за те, що він носить каску, або за те, що він користується інтернетом. Тому я думаю, що тут абсолютно інша реакція. 1 грудня це фактично був спровокований конфлікт в умовах початку всіх подій, коли акція була мирна, миролюбива. Те, що відбулося вчора, це фактично 60-й день революції. І коли Янукович не розуміє мови Майдану мирного, фактично те, що вчора сталося, це, якщо хочете, примус до переговорів. Бачите, цей примус працював. Дякую вам дуже. О, терпець нас повинен був урвати. Наше питання, в якій формі це відбувається. Я теж сам будь-який громадянин проти будь-якого насилля. Але знаєте, коли це насилля робиться проти мільйонів, то фактично починають захищати себе громадяни в інший спосіб. Тому я вважаю, що набагато краще зараз думати про те, як вийти з цієї ситуації. Ми запропонували цей вихід. Він полягає в наступному. Закони є недіючі, закони ветуються президентом, і ми сідаємо за стіл переговорів. Без цього переговорів не буде. Чи могло бути менш радикальніше? Ви знаєте, я думаю, що якщо от навіть взяти версію, що ці радикали, окремі радикали, були підготовлені адміністрацією президента, то я думаю, навіть в цій версії адміністрація президентів навіть в страшному сні не могла собі уявити, чим це все закінчиться. Тому я, ви знаєте, давати зараз оцінки в умовах, коли оголошена війна народу президентом і його оточенням, а от як адекватно чи неадекватно діяли в цих умовах, ну це вже не є тема. Тема переговорів є сьогоднішній день, де або ці закони скасовуються, і тоді ми розуміємо, що відкритий шлях до переговорів. Або закони не скасовуються, ну все, війна тоді продовжується. Вона і так оголошена не нами. Але ми змушені ці правила гривати. Тобто, воно кажуть, це стихійний рух, який вже, ну, який важливо не слухається, так? Я би не так сказав. Це стихійний рух, який може стати знову не стихійним в умовах, якщо Україна повертається в конституційне русло. І таким конституційним руслом є скасування всіх до єдиного закону, причому не парламентом, нас нічого втягувати. Ви незаконно це ухвалювали, вето президента, і на цьому завершили всі переговори. Коли ви про це почули, ваша перша реакція, скільки ви перебували на рушення? Ви знаєте, я там перебував, це не можна сказати, що це було там разово, це десятки раз було. Тобто я почув про це, як тільки почалися фактично перші там спроби, перші штуки. Це у 8-й чи в день, коли вони почали перевертати? Ну, фактично це там перші спроби, коли там четвертій годині. Четвертій? Да. Але ви розумієте, моя перша ж оцінка, коли я побував там, я зрозумів, що це зовсім не ситуація першого року. Це ситуація абсолютно іншої якості. І одна справа, я ще раз кажу, коли це сотня людей іде в атаку, інша справа, коли це тисячі людей йдуть в атаку. Тому тут, я думаю, що далі аналіз повинен бути тільки один. Як з цього вийти вже? Іншого аналізу немає. Тобто ви бачите два варіанти ситуації. Якщо президент накладає вето, то тоді є стіл переговорів. Якщо президент не накладає вето, а дає зелене світло цим законам, ну, це означає, що оголошена президентом війна на народу. А ви вважаєте, що президент може піти на силовий Майдан? Так він і так іде, що хоч раз він не пішов на силовий варіант, що 30-те число це не був силовий варіант, що до цього податковий Майдан це не був, до цього мовний Майдан це не був силовий варіант. А це все були силові варіанти. Єдине, силок не вистачає. Не вистачає сильонок. І тому от і проблеми у нього в цьому. Та машина уже близько!